Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Влітку ми особливо повинні доглядати за своєю шкірою. Якщо цього не робити, то отримуємо пересихання, лущення, а у деяких випадках навіть серйозні опіки від перегрівання на сонці. Як цього уникнути, запитаємо у косметологині, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Нелі Гаржа. Зустрічаємо вас, пані Нелю. Раді, що прийшли. Тож, сонце, спека і такий негативний вплив від ультрафіолету ми усі помічаємо на собі, тому що з'являються плями, опіки, перегрівання і так далі, і так далі. Багато чого. Тож, перш ніж виходити на вулицю, потрібно свою шкіру, мабуть, оберігати. Але догляд за шкірою влітку, він повинен бути особливим. Яким саме? Да, уход наш отличается летом от зимнего, осеннего сезона, потому как мы должны очень тщательно защищать нашу кожу, то есть мы должны наносить увлажняющие крема, мы должны наносить также крема с SPF-ом, и чем выше фильтр SPF-а, тем лучше для нашей кожи. В частности, это мы говорим о той коже, которая уже у нас присутствует с пигментными пятнами. То есть мы, конечно же, защищаем кожу и непигментированную, но в особенности мы делаем уклон на пигментированную нашу кожу. Пигмент может з'являтися у віці вже, наприклад, не дуже молодому, так? Якщо людина з віком бачить, що в неї є коричневі такі плямки на обличчі, значить, чи там на тілі просто, це говорить про те, що пігментація пішла, шкіра не справляється, і потрібно її додатково зволожувати. Окрім зволоження, потрібно ще захищати і ось такими SPF-фільтрами, які для нас показані, так? Ну, в залежності від шкіри, від типу, від сонця, яке може бути сильнішим чи слабшим і так далі. Але ж ультрафіолет, і дуже часто зараз лікарі, вони б'ють на спол, говорять, що не вистачає вітаміну D. Люди так захистили себе, що пішов вже мінус, немає того вітаміну, який нам просто необхідний. Для того, що вітамін D ми можемо отримати не тільки від наших сонячних лучей, але також вітамінізовано, тобто прийомами вітамінів. А якщо ми говоримо о сонячних лучах, то вони зараз, к сожалению, більше вредять нашій кожі, ніж допомагають. То есть у нас настолько активные солнечные лучи, вы, наверное, обратили внимание, что мы приезжаем с загаром с дач, который загар футболки, то есть это уже настолько активные солнечные лучи, они начинаются в апреле. То есть вот с апреля месяца мы начинаем тщательно защищать нашу кожу. И пигментные пятна мы можем получить не только в, там, скажем, в зрелом возрасте, но также и в молодом возрасте. Это может быть фотоповреждение солнечное. Угу. Часто мы замечаем, даже взять деток на пляже, там, если родитель не защитил кожу, то ребенок обгорел. А это уже идет фотоповреждение, и оно откладывается, скажем, в памяти нашей кожи. То есть, возможно, мы даже и не помним о том, что когда-то мы в детстве обгорели, а на самом деле у нас пигментные пятна вылезли в 20 лет. А бывает таке, что з'являються родинки, яких не було раніше, і теж це все пов'язано з тим, що колись були опіки на тілі. Совершенно верно. Особливо от зараз, якщо їдуть люди відпочивати на Азовське море, ось там настільки немає куди подітися, якщо десь, може, там якісь дерева, десь якось люди могли захистити себе десь в тіні, то таке раз Азовське море, воно з такими пологими пляжами, і якщо немає зонтиків чи немає там захисних поверхонь, то можна дуже обпекти свою шкіру, і треба ретельно слідкувати, особливо за дітьми, як вони ходять на пляж, як вони приходять додому, ну, тобто взагалі дивитися, щоб вчасно зреагувати. Конечно. Так, якщо так сталося, якщо ви побачили, що ваша дитина вже отримала, наприклад, якийсь, ну, серйозний опік, перший такий засіб, який допоможе вам, то який він повинен бути. Знаєте, люди що хочуть, що роблять, вони там і сметаною мажуть своє тіло, і олією. Я чула стільки рецептів різних. Да, народні методи у нас. Так, не хочеться про них говорити, бо одні можуть зашкодити, а інші, може, і справді допоможуть. Але краще вже використовувати перевірені засоби, які справді працюють. Нужно хорошо увлажнить кожу. Так? Когда мы едем, скажем, на отдых, лучше с собой взять увлажняющую маску, которая поможет не только женскому полу, но и также всей семье. Это уже проверено на своем горьком опыте, тоже были такие моменты, к сожалению.
И сначала мы увлажняем нашу кожу, а потом мы наносим уже мазь-спасатель, которая продается в аптеке. Она замечательно дает регенерацию нашей кожи, также увлажняет и снимает раздражение. Угу. Но все одно треба почекати декілька днів. Дитину бажано захистити від сонця, покривати зверху, щоб вона ненароком не отримала ще більшої ще більших проблем для своєї шкіри. Совершенно верно. З приводу дітей тут зрозуміло, діти дуже люблять у воді бути, якщо залізли в воду, теж треба слідкувати, бо через воду також потрапляє ультрафіолет і швидко дитина може обгоріти. Так само, про це не можна забувати, треба теж керуватися такими звичайними засобами. Так? Я вам більше скажу, у нас ми ультрафіолет получаємо навіть через гаджети. То есть это синий ультрафиолет, который тоже разрушает наши клетки меланиноциты. К сожалению, мы должны, наверное, защищать свою кожу круглогодично. Угу. Все-таки не зря разработаны крема уходовые для домашнего ухода, как для зимы, да, отдельно мы там наносим питательные крема. И вот как для летнего ухода, это увлажняющие крема. И везде добавлен SPF-фильтр. Сейчас даже в декоративную косметику добавляется SPF-фильтр, и это абсолютно, наверное, хорошо. Выправдано, так, как да. вы думаете, Нелли? Да. А вот вы кажете, через гаджет, так? Тобто ми сидимо, наприклад, з планшетом чи з телефоном тим самим, так, найчастіше. Да. І на якій відстані може діяти той ультрафіолет і впливати на нашу шкіру? Нужно нужно гаджет держать приблизительно 30-40 сантиметрів від себе. Но мы должны понимать, что мы все равно получаем какую-то дозу ультрафиолета. И мы же очи також можемо обпекти таким чином, так? Та ні, ну, там не настолько сильно. Ну, а для шкіри для кожи все... достаточно. Угу. Так, ну бачите, відкриваються да. з кожним роком нові такі от інформаційні відомості, про які ми раніше не настільки знали. От зараз ми повинні розуміти, що нашу шкіру треба оберігати постійно, так? Да, совершенно верно. Догляд. І чи може бути він зараз особливим, виходячи з того, що у нас є і сонце, і гаджети, і все решта? Постоянно увлажняем нашу кожу. Наша кожа настолько нуждается в увлажнении, мы часто пересушиваем не только там солнечными лучами, да, вот летними. У нас летом очень действительно становится кожа обезвоженная за счет солнечных лучей. Но и также мы наносим декоративную косметику, которая также пересушивает нашу кожу. Есть любители тональных кремов, оно действительно пересушивает нашу кожу, потому как многие экономят средства, да, покупают более дешевый продукт, а в дешевом продукте дешевые компоненты. И, соответственно, там никакие увлажнители не добавлены. Угу. И наша кожа начинает страдать еще больше. А справді тональний крем потрібно наносити години на дві, не більше. Чи є такі креми, які можна наносити, наприклад, зранку і до вечора? І в людини, можливо, немає можливості змити макіяж і нанести просто зволожуючий крем, звичайний, і їй доводиться отак і ходити цілий день. Наскільки це шкідливо для нашої шкіри? Скажу чесно, я ні разу ще не слышала такої інформації, о том, що потрібно тональний крем обновляти кожні 2 години. Но скажу так, що... Чисто свою мысль скажу, что, скорее всего, такая информация где-то проскочила за счет того, что поры забиваются наши от тонального крема, и они не дышат, и, соответственно, наши клетки не получают кислород. То есть, возможно, за счет вот этого такая информация. Угу. А так, в целом, я как бы не слышала такого. Якщо шкіра забита косметикою, справді, влітку пітніє шкіра, і частіше виділяється піт, і нам треба розуміти, що захищаючи шкіру, ми повинні подумати і про це. Тобто забиваються пори. Да. Як зарадити цьому і чи є засоби, які допоможуть настільки правильно влаштовувати свій догляд, щоб зранку ви, наприклад, нанесли, так, до вечора цілий день проходили, ввечері змили і все, і ваша шкіра здорова. Я би взагалі не рекомендувала в літній сезон наносити тональні крема. Одно діло, коли ми його наносимо від случая к случаю, а друге діло, коли це в ежедневному использовании. Когда мы это делаем в ежедневном использовании, конечно, мы потеем, у нас салоотделение больше вырабатывается, и это все сгущается в единую кашу у нас на коже, и наша кожа это впитывает, потому что если мы зашли после солнца, после жары в
помещение, там, где есть кондиционер, это наша кожа все поглотила. То есть она это все съела. И получились у нас в дальнейшем воспалительные элементы на коже, с которыми потом придется нам как бы бороться. Мало что нам нужно будет кожу восстанавливать после тонального крема, так и еще плюс ко всему придется ее лечить после воспалительных элементов. Ну, є, мабуть, дівчата, які просто через свою професійну діяльність змушені так наносити тональну основу. Це можуть бути там люди, які займаються, наприклад, модельним бізнесом, так, чи там актори і так далі. Тобто є такі категорії людей, які вимушені, змушені це робити. Тож, можливо, у вас є рекомендації для тих людей, які змушені так наносити тональну основу. Є рекомендація. Ми тоді використовуємо професіональні тональні крема, которые с пометкой идут анти-эйдж, невзирая на возраст. Анти-эйдж, это как говорится о том, что это уже возраст 40+. Но в таких тональных кремах анти-эйдж у них добавлен максимальный увлажнитель. Угу. То есть мы таким образом увлажняем нашу кожу. Угу. Тобто ми одразу її зволожуємо, да. А вже якщо вона там в себе буде вбирати, то, можливо, і непогано. Так? Якщо це якісний продукт, то, можливо, да. Це буде той продукт, який нам може і знадобитися. Так? Для наших... Совершенно верно. Ось, знайшли вихід із ситуації. З приводу загального такого зараз догляду, то хотілося б почути від вас, що ми робимо зранку, коли ми прокидаємося влітку, що нам потрібно робити ввечері і взагалі як доглядати за своєю шкірою, аби вона максимально зволожилася і була кращою до осені, щоб ми вже прийшовши на роботу після відпочинку, теж порадували себе своїм сяючим виглядом. Утром мы с вами обязательно очищаем нашу кожу. Это могут быть муссы, гели, пенки, что у нас там еще есть, очищающие. В общем, мы очищаем кожу. Мицеллярная вода может підійти? Чи, вот мицеллярную воду я бы рекомендовала ее смывать. То есть она у нас как снятие декоративной косметики, но никак не очищающее средство. То есть мы сначала снимаем декоративную косметику мицеллярной водой, а потом мы очищаем нашу кожу, потому как мицеллярная вода, она больше рассчитана на снятие жира. А кожу нам нужно же дополнительно увлажнить, то есть за счет этого мы используем уже, конечно, очищающие средства. И мицеллярная вода до конца не снимает загрязнения, то есть в порах остается та же пудра, те же тональные крема и тот же жир, который мы не досняли мицеллярной водой. Угу. Поэтому мы обязательно должны после мицеллярной воды очистить нашу кожу. А чем? Водой? Нет, мы очищаем угу. муссом, молочком. Пенка, а, спочатку мицеллярна вода, а потім молочко. Да, ось, да. Навпаки. А, тому що я пам'ятаю ті рекомендації, коли рекомендували молочко, і написано на пляшечці, так? Молочко після молочка, там, тональна там, вибачте, основа, наприклад, там, мицеллярна, так? Молочко, тонік, так? Молочко, потім тонік. І нібито ваша шкіра очищена. Ось так написано. Буває, пишуть там три в одному. Ну теж, це можливо маркетинг. Ну, це невозможно, це маркетинг. Так, це маркетинговий хід. Так от, для усіх наших глядачів хочеться ще раз їм сказати, що треба керуватися тими рекомендаціями, які дають косметологи, які знають, що може бути в тому засобі, так, і що три в одному, це так само, як шампунь і бальзам разом. Совершенно верно. Да, совершенно верно. То есть мы с вами первое очистили, сняли макияж мицеллярной водой, второй этап у нас очищение, и третий этап обязательный – это тоник. Почему мы используем тоник? Мы снимаем остатки, опять же, загрязнений, потому что очень многие женщины во избежание того, чтобы не заляпать свой умывальник, умываются, как лошадь в стойле. То есть мы забываем о том, что у нас есть вот эти вот участки еще возле ушка, это тоже наша кожа. И после того, как мы очистили кожу, мы протираем тоником. Мы снимаем остатки загрязнения на коже и также выравниваем pH кожи. А после этого мы уже наносим сыворотку. Для чего нужна сыворотка? Это самые активные компоненты, которые находятся в данном продукте. И данная сыворотка непосредственно влияет на проблему кожи. А потом мы уже наносим крем. Наш ухаживающий в летний сезон – это увлажняющий крем. Что делает крем? Крем, он служит больше как защитная функция.
То есть он защищает нашу кожу от вредных всех факторов. Угу. Основное действие делает, конечно же, сыворотка. Ну и не забываем про крем под глаза, потому что здесь у нас фактически под глазками нет подкожно-жировой клетчатки. Там меньше просто треба. Да, и, соответственно, угу. там нужен другой кремушек. Он отличается по составу от крема под, для лица. Если мы нанесем крем для лица под глаза, то у нас просто будет отечность угу. либо аллергическая реакция. А зараз влітку дуже багато з'являється різних ягід, фруктів і овочів, які теж можна наносити на обличчя у якості маски, так? Там огірки, наприклад. Чи відомі вам такі засоби, якими керуються косметологи? Чи вони вже відмовились від цього? Від таких домашніх? Скажу чесно і откровенно, я такое лично не использую. От майже всі косметологи не люблять. Ну, є, скажімо так, коли читаєш, попадаються такі там лайфхаки, да, їх назовемо. Є просто об'яснення, чому можна це там робити. Я, допустим, заинтересовалась самостоятельными патчами под глазами, то есть когда люди делают сами патчи, там, они размешивают желатин, добавляют отвар ромашки, это все застывает, и потом они клеят это на подглазки. Но с одной стороны, вроде бы как и ничего особенного в этом нет, но есть объяснение, почему это полезно. Не пробувала, но слышала і как бы я согласилась об такое попробувати. Так, ну тобто є такі ось варіанти, які ще можна на собі випробувати, подивитися, який буде ефект. Наприклад, лід, так, ми можемо налити відвар якийсь, ну, наприклад, там відвар ромашки, так, покласти в холодильник і в морозилку. Да. І потім зранку, наприклад, протирати обличчя. Це теж непоганий такий засіб. Ну, кажуть, косметологи, що підходять, але ж не всі. Не всі. Треба у кого розуміти. Проблема з сосудами, то есть купероз, то даний, конечно, метод нежелателен, потому что наши сосуды будут сужаться, а когда у нас кожа примет нашу обычную температуру 36,6, то наши сосуды будут просто, опять же, обратно расширяться. То есть и мы допустим расширение нашей сосудистой сетки еще больше. А у людей, які працюють в місті, дуже мало бувають на свіжому повітрі, дуже часто проблема – це синяки от під очима, чи мішки, так, як це можна назвати цю проблему, вона є. А, круги, так, під очима. Як позбутись? Чи є варіанти, які прям, ну, швидко дуже допомагають? Ви зранку прокинулися і все, у вас все добре. Ну, здесь, конечно же, помогут патчи под глаза. Так, патчи. Да. Здесь патчи под глаза. Можно будет попробовать и с желатином. Mm-hmm. Потому что ромашка, она по логике, она отбеливает. Так, тобто ми можемо випробувати, а я думаю, що після того, як ви вже випробуєте і будете знати точно, як це працює, можна буде рекомендувати іншим, так? Я обов'язково поділюся цією інформацією. Добре, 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 Нелі. Ну і наостанок хочеться почути від вас рекомендації для літа загальні. Ми вже багато про що сказали, так, який повинен бути догляд, що треба робити зранку, цілий день, так, і ввечері, як нам змивати косметику, як взагалі доглядати за шкірою. Ну і наостанок, що ви не рекомендуєте ні в якому разі робити, аби люди не нашкодили собі? Не рекомендую делать скрабирование утром. Скрабирование кожи мы делаем вечером, потому как у нас кожа остается незащищенная, и мы можем получить пигментные пятна. Это если говорить о уходе, в домашнем уходе. Если мы говорим о косметологических процедурах у косметолога, то это срединные пилинги, которые дают отслойку полностью нашего рогового слоя. То есть мы доходим до эпидермиса. То есть мы совершенно такие пилинги не делаем. Угу. Иначе мы просто своей коже навредим, а не омолодимся. Ну и сейчас есть нано-пилинги, которые есть всесезонные, которых не стоит бояться. То есть, в принципе, вот такое, вот, как бы рекомендовала. Ну, пілінги – це взагалі добре, і ті люди, які ще не знають, не дійшли до таких процедур, можливо, вони будуть колись розуміти, що це необхідно для нашої шкіри, для відновлення. Так, да, совершенно вірно. Тож, про все вже сказав, майже про все. Ну, я так сподіваюся, що рекомендації, які почули наші глядачі, вони їм знадобляться і зможуть керуватися люди ними, так, звичайно, захищати свою шкіру, тому що літо – це взагалі така пора, коли треба бути максимально обережним. Я дуже дякую вам, що прийшли сьогодні Спасибо, до нашої Ілітка. Студії. Хочеться всім побажати здоров'я. Ну, а ми зустрінемось за декілька хвилин.